Представляємо вам модель XA71 серії Elite торгової марки TCL. Моделі XA71 типу старт-стоп доступні по ціні та надійні у використанні. Класифікації енергоспоживання належать до класу A. Розраховані кондиціонери на площу приміщення від 15 до 70 квадратних метрів. Корпус кондиціонера виконаний у класичному дизайні білого кольору з прихованим дисплеєм, який при потребі можна відключити за допомогою пульта керування. Пульт керування зручний у використанні і має підсвітку дисплея при утриманні будь-якої кнопки на протязі 3 секунд. Є можливість керування функцією іонізації, яка наповнює повітря негативно зарядженими іонами. Кондиціонер має 8 режимів роботи – охолодження, авторежим, осушення, вентиляція, обігрів, турбо, еко та режим сліп. Режим турбо призначений для швидшого досягнення бажаної температури, а режим сліп забезпечить комфортні умови під час вашого відпочинку. Режим еко зменшує енерговитрати при роботі кондиціонера. Внутрішні та зовнішні блоки мають спеціальне гідрофільне покриття Bluefin, яке захищає від корозії і негативних впливів зовнішнього середовища. Також в кондиціонерах присутня функція авторестарт, яка відновлює роботу кондиціонера після аварійного вимкнення живлення.